пропагандистам на території Росії все важче виживати. І от цього разу Вітязєва прямо зайшлась пеною у рота і почала доказувати, що свою медаль за отвагу вона заробила чесним трудом. Що мені дали медаль? А медаль мені дали, друзі, мої, за отвагу. Скажу більше, цій медалі у мене прилагається 11 років. Бачите, яка отважна жінка в студії сидить? Вот, 11 років там сидить, на секундочку. Тому має повне право носити медаль за отвагу. Срока на Україні з конфіскації імущества. А к этому еще прилагается... Питання, в тебе було якесь имущество на территории України? Что ты так прямо кажешь про це? Это другие плюшки. Ну, послушай, когда умные люди, вроде бы так, знаешь, вот, потрясающие, рассуждающие, офигенные. Умные люди на территории России, ну честно, вы как бы подумайте головой своей. О космосе, да, иногда даже приходящие в эту студию, вдруг ни с того, ни с сего, понимаешь, вот это вот выходит и начинают рассказывать, а вы знаете, что вот, то есть такое ощущение, что моя медаль за отвагу. Это мой самый страшный грех. Понимаешь, так же, как и то, что я родилась в Одессе. Так же, как и то, что у меня мама проживает с 98-го года, между прочим, да, в Соединенных Штатах Америки. А чого ж мать не переїхала до Росії, мені цікаво. От знову ж таки, от так ненавидять вони всім своїм єством ті Сполучені Штати, ту Америку, той долар. Так ненавидять вони оце гарне ставлення до себе за безоплатну медицину, за соціальні гарантії. Так ненавидять демократичний вибір. Так ненавидять все, що вам посміхається, тому що ви не зможете жити в Сполучених Штатах і не посміхатися людям. Це така практика, вона працює. Ти виходиш на вулицю і посміхаєшся, бо посміхаються тобі всюди. В магазинах, в кав'ярнях, на вулицях, в таксі, на дорогах. Вам всюди посміхаються. А для руського чоловіка, хоч вона і народилася в Україні, мама, не знаю, правда, Вітязєва. А для руського чоловіка це гірше смертної кари, коли вам люди в обличчя посміхаються. Так от, ненавидять це все в загніваючій Європі, але продовжують там жити. Розумієте? Ну, мені здається, це дійсно позор для Вітязєвої. Мать таку мать. Від неї треба було відмовитися. Береш медальку, відмовляєшся від матері. І те, що ти народилася в Одесі, теж забуваєш. Хоча з іншої сторони, знову ж таки, дивіться, Одеса – ісконно русський город, як вони кажуть, але те, що Вітязєва народилася в Одесі, це прям смертна кара для неї. Це прямо найбільший гріх. Вам не здається, що ви самі собі суперечите трошечки, ні? Каналія почалась, понимаєш, і вилізли комплекси кожного. Вот каждого человека, который чувствует себя, возможно, неполноценным, потому что, например, Витязева из Одессы, или у нее есть медаль, или она русская, или она удачно вышла замуж. Это, кстати, мне тоже припоминали через пост, понимаешь? Окончалось это все пожеланиями, чтобы меня изнасиловали. Причем сказала мне эта прекрасная девушка, да, поэтесса, тоже часто бывающая в гостях в этой студии. Ну, других ведущих, конечно, понимаешь? Ну, вот так вот. Ну, вот, и ты знаешь, это показывает, насколько вот определенная часть нашего общества, извините, больна. Вот. Здавалося би, та у них от в ефірі написана головна тема, що в Україні убили екс-депутата Верховної Ради Фаріон. Але Вітязєва в цей самий момент продовжує, скільки тут, півтори хвилини, скаржитися на те, що росіяни її не люблять до такої міри, до такої степені, як би їй хотілося, щоб її любили. Бо вона ж зрадила все і всіх заради того, щоб прислужувати їм. А вони її не люблять. Скажіть, неприємно, та? От здавалося би, вона все продала, всіх зрадила, прогнулася, вивчила і полюбила російську мову, працює за оті дерев'яні рублі, намагається бути своєю серед своїх, але всі ці 11 років вона продовжує бути чужою. І в неї продовжують тикати пальцями ті, хто народилися в Росії, казати про те, що вона сюди понаїхала. І вона, в принципі, тут не потрібна. Її тут ніхто не хотів бачити. І ти просто зрадниця. Ай, як неприємно виходить. А ти думала, тебе на руках будуть носити, та? І в копчик цілувати. Больна всім. Ми всі нездорові. Якщо цю частину суспільства не лічити принудительно через возбуждення уголовних діл, то ніколи нічого не пройде. Ще один. Я не знаю, де народився Гаспарян, ми можемо загуглити.
Але розмірковувати, знову ж таки, про те, що ти можеш когось лікувати, ну, якось дуже дивно. Так, народився в Москві. Ну, бачите, Гаспарян може собі дозволити розмірковувати над тим, що він буде лічити всіх несогласних. Ну, а Вітязєва й це лікування можуть ще пригадати в гіршому сценарії, тому я би, звісно, на її місці зараз би ротик та підзакрила. Але ні, я не на її місці, а вона сама знає, що їй робити. Бери ложку побільше, хочеться сказати, їжте, не заляпайтеся, насолоджуйтесь цим самим процесом. Ну, що? Не уважаємо наші росіяни. Вас тут предлагають лічить. Кажуть, ви больні. Мені здається, правда, неізлічима. Але Гаспарян вважає, що у вас ще є шанс вилікуватися. Можливо, якщо ви вимкнете цей ефір, то у вас є такий шанс.